Вітаю! З вами щоденний випуск новин від команди Полтавського громадського телебачення. Сьогодні четвер, 11 травня, і ми починаємо. Сьогодні Рада міністрів Євросоюзу схвалила надання громадянам України права на безвізовий режим. У зв'язку з цим біля будівлі Полтавської обласної державної адміністрації урочисто підняли державний прапор України та прапор Європейського Союзу. За те, що ми не в 13-му році, а тільки в цьому році отримали ці можливості. У нас багато тих тріпачів, які говорять, навіщо нам цей безвіз, кому він потрібний. Люди їздили і будуть їхати, але країна, яка має безвізовий стан, до неї зовсім інше відношення усього світу. І ми з вами цього добилися. Ну, це крок вперед для нашої держави. Ми довго за це боролися. Будете їздити за кордон? Ну, по мірі можливості, так, задоволенням, звичайно. Це дуже класно, можна везде їздити. Після цього поїдете? Ну, не знаю, це в зависимості від наших цен. Що треба знати про безвізовий режим, розповідали фахівці з європейської інтеграції. Та що знають про безвіз полтавці, дізнавалося громадське. Знаю, що через тиждень повинні вже дати згоду. Передбачаю, що, во-первых, там черги в консульство будуть відсутні. Тобто це на кордоні буде все оформлюватися. З 11 червня наші громадяни можуть вільно перетинати кордон з Європейським Союзом. Українці можуть перетинати 30 країн Європейського Союзу за виключенням безвіз, значить за виключенням Великобританії та Ірландії. Але основною умовою є це наявність ID-паспорту. Ті люди, які отримали біометричні паспорти, не оформлюють візи в посольствах, вони приїздять безпосередньо до митних постів на державному кордоні України і перетинають державний кордон і кордон країн Європейського Союзу по своїм біометричним паспортам. Протягом півроку, три місяці громадяни України можуть перебувати в країні Європейського Союзу. Закордонні паспорти старого зразка, вони дійсні до кінцевого строку дії. Кінцевий строк дії вказаний в самому паспорті. Також можна мандрувати і по паспорту закордонному нового зразка, тобто біометричного. В терміновому режимі паспорт буде коштувати 810 гривень 32 копійки, в нетерміновому режимі 557 гривень 32 копійки. На даний час оформляються паспорти біометричні нового зразку. Що таке біометричний документ? Це паспорт, який містить безконтактний електронний носій. Про безвізовий режим? А сьогодні повинні щось приймати там, так? А коли ми зможемо їздити? Через 20 днів після того, як приймуть, вступити в силу. Що означає сам безвіз? Тобто як він буде діяти на практиці? Ну, подивимося, не знаю. Як я розумію, просто 35 євро ми не повинні будемо платити за візу. Хто з грошима, їздив і їздитиме, а хто без грошей, ніхто не їздитиме, бо не буде за що. У Полтаві поховали учасника бойових дій Ростислава Чепенка, який під час розвідки підірвався на міні. З ним прощались у Свято-Успенському кафедральному соборі. Коли, як це було? 8 травня, близько 12 години, він з розвідниками пішли в розвідку зачищати територію від замінування. І він першим пішов розміновувати. І цього вже не знає ніхто, якийсь сюрприз спрацював і осколкове поранення в голову. Сьогодні я врятував не одне людське життя.
хороший, порядочний такий, сім'я в нього. Все время, знаєте, як, добивався, щоб прокормити цю сім'ю. Як жилья нема, отака, ну саме, знаєте, що в нас в стране, ніщета. Добровільно пішов на фронт? Так, да, він хотів два роки назад піти, його відчим не пустив. А відчим рік назад помер. І він перед фактом поставив маму, як їхав в учебку, а папу з учебки 3 місяці вже в учебці був. В апеляційному суді слухається справа миргородця Юрія Мар'яна. Його звинувачують у тому, що він передавав телефоном військовому так званої ДНР відомості про польоти української військової авіації. Тамтешній міськрайонний суд призначив йому 2,5 роки позбавлення волі. У своїй апеляційній скарзі прокурор Євген Овчаренко просив призначити 6 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Своєї вини Юрій Мар'ян не визнає. Адвокат обвинуваченого Андрій Огриз стверджує, що його підзахисний передавав вигадані відомості. Колегія суддів пішла до нарадчої кімнати, вирок повідомлять пізніше. У Полтаві не тільки автомобілісти, а й пішоходи нерідко порушують правила дорожнього руху, що призводить до аварій. На яких вулицях і перехрестях Полтави найчастіше виявляють порушників і що їм за це буває, знають наші кореспонденти. Більшість автопригод трапляються внаслідок нехтування нормами правил дорожнього руху. До патрульної поліції Полтави часто надходять повідомлення про автопригоди за участю пішоходів, які порушують правила. Патрульна поліція Полтави цього року задокументувала 260 випадків таких порушень саме пішоходами. Зазвичай це є вулиця Європейська, перехрестя з вулиці Європейська. Також вулиця Маршала Бірюзова та перехрестя з вулиці Маршала Бірюзова. Я перейшов спокійно, я ж нікому не помішав. Постійно пішоходи порушують правила дорожнього руху, а саме проходять проїзну частину в невстановленому для цього місці. Мені просто тяжело ходити по ступенькам в переході в цьому підземному, тому що в мене дуже болять ноги. Ну, не кожного дня, але часто довольно я хожу на ринок, і, звісно, мені приходиться тут переходити дорогу в неположеному місці. Ну, що треба зробити? Зробити пішохідний перехід, іменно там, та саме, навіть, може, на перекрестку, щоб наземний. По переходам перехожу. А як ви думаєте, на двох костелях хорошо ходити? Інвалід второї групи. Зі стажем 54 роки. Чи знаєте ви, що передбачена відповідальність? Яка? Ну, може машина збити, звісно. Зараз ми перебуваємо на вулиці Європейській біля зупинки громадського транспорту вулиця Чайковського. 10 хвилин ми постояли і 6 людей перейшли, порушуючи правила дорожнього руху. А ви знаєте, що згідно правил дорожнього руху, якщо переход перебуває в полі зору, то ви повинні ним скористатися? Так в полі зору, ви розумієте, що... Ви бачите, що він там є сьогодні? Так, звісно. Можна переходити тільки, якщо дорога має не більше, ніж 3 полоси, а також, якщо ви не бачите пішохідного переходу, ви кажете, що ви його бачили. За це передбачена відповідальність згідно... Ви знаєте, яка відповідальність? Да, адміністративна відповідальність, 3 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Що тут дуже багато збивають людей, тому що люди спішають, йдуть на роботу, там чи біжать, чи треба перебігти, а транспорт же ж він же не жде, розумієте? Дуже інтенсивний рух, дуже важко водіям, вони не бачать, якщо йде маршрутка висока, вони просто не бачать людину, яка переходить тут дорогу. Я на розворот. От просто мені тут захотілося перейти, я тут перейшла і все. Отримали взимку виклик на лінію 102 про те, що відбулося ДТП з потерпілими. Було з'ясовано про те, що громадянин йшов в невстановленому місці, а саме по проїжджій частині. А так як даний громадянин знаходився в стані сильного алкогольного сп'яніння, він лежав на проїжджій частині і через те, що водії не встигли відреагувати на нього, вони йому розчавили голову. У бібліотеці імені Олеся Гончара відбулася зустріч із полтавцями, які побували у зоні АТО як капелани. Священнослужителі розповіли запрошеним студентам, як вони беззбройні допомагали нашим бійцям на передовій.
Сказав, ну я не знаю, я готов, но я чувствую в своем сердце, что я хочу помочь этим парням. Ребята, ну мы созвонились, на, позвони комбат. Я ему ответил, сказал, да, я готов, я хочу. Це люди, які допомагають військовим, допомагають їм якось пережити якісь тяжкі моменти життя. Ну це дуже для мене ця така тема, вона дуже цікава і дуже кропітка. Я почав своє служіння як волонтер. Але я пастор, я 26 років служу в церкві. І спочатку ми просто почали возити все, що потрібно на початку війни. А потім я побачив, що окрім їжі, одежі, бронежилетів, касок і всього іншого, хлопцям потрібна духовна підтримка. Я більше року служив в 93-й механізованій бригаді. І ми стояли в Пєсках, опитний Донецький аеропорт. І в даний момент ми культивуємо служення капеланів, тому що в 2015 році воно буквально тільки зарождалось. Я за землю ухопилась, де вода і солові. У Полтавському краєзнавчому музеї експонуються кам'яні баби, одну з яких малював Шевченко. Ці прадавні пам'ятки були знайдені під час історичних розкопок та досліджень. Проте історія деяких із них досі невідома. У Полтавському краєзнавчому музеї імені Василя Кричевського зберігаються унікальні предмети кам'яної пластики, які дійшли до нас із сивої давнини від 3-го тисячоліття до нашої ери до 13-го століття нашої ери. Серед найчисельнішої колекції є кам'яні половецькі антропоморфні баби. До речі, є згадки про те, що в 17-18 столітті місцеве українське населення Полтавщини приносило жертви, вклоняючись бованам кам'яним і приносячи дрібні пожертви. У 1845 році за завданням Київської археографічної комісії Тарас Шевченко побував у селі Шедієве Новосанжарського району і там зробив замальовки поорільських краєвидів. І замалював дві кам'яні баби. Одна із них, ви бачите, знаходиться в нашому краєзнавчому музеї. А ось цю кам'яну бабу знайшли в нас в Полтаві на вулиці Панянки. Вона невеликого розміру, невеликого зросту. Позаду зображення кіз. Скіфські племена намагалися не дуже витончено зображувати рельєф, обриси обличчя, рук, а так в загальному вигляді нагадувало людину. Про долю людей, яких ми зараз не знаємо, як вони потрапили, місце знахідки їхні невідомо. На сьогодні все. Стежте за новинами на нашому сайті та у соціальних мережах. Гарного вам настрою!